В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Стали відомі факти щодо травмованих у дорожньо-транспортній пригоді поблизу селища міського типу Криве Озеро, які перебували у Кривоозерській центральній районній лікарні та у Миколаєві, у обласній лікарні та у лікарні швидкої медичної допомоги. Двох травмованих у дорожньо-транспортній пригоді поблизу селища міського типу Криве Озеро 27 липня було транспортовано до Білорусії. Ще один із травмованих продовжує залишатися у Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги, говорить речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. 27 липня пацієнт з Нової Одеси та жінка, яка знаходилась в обласній лікарні, вже транспортовано до Білорусі, до батьківщини, і вони знаходяться там під дбайливим наглядом медиків. А пацієнт, молодий чоловік, який знаходився у лікарні швидкої медичної допомоги, зараз продовжує знаходитись там же. Стан його оцінюється такий ж, як стабільний, важкий, поки без змін. На момент транспортування двох травмованих до Білорусії їх стан був стабільно тяжким. На той момент, коли ми їх відправляли, стан їх покращився, вже була позитивна динаміка, але стан продовжував залишатися ще важким. Нагадаємо, 20 липня близько 5 ранку на трасі Одеса-Київ поблизу селища міського типу Криве Озеро сталася аварія. Рейсовий автобус Volkswagen з білоруською реєстрацією в'їхав у вантажівку, яка стояла з правого боку проїжджої частини. Рейсовий автобус їхав за маршрутом Одеса-Гомель. В салоні було 16 пасажирів та водій. Зіткнення було такої сили, що водій маршрутки та четверо пасажирів загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці затримали двох жителів Великої Коренихи, які на місцевому кладовищі розграбували могили. Про те, що на кладовищі розграбовані могили, в поліцію повідомила жителька Великої Коренихи. Ну, я тут і сусідка, і по можливості дивимося тут за порядком, дивимося, це вже самі від себе, ну і люди знають усе. Ми ходимо, каже, день по кладбищу, просто ходимо. І обнаружили, що витягнута, скамійка витягнута. Я позвала сусідку, подивилися, що да, ми коли через время прийшла ця моя сусідка, подруга, а в неї стол взагалі розшатаний і знята кришка, але вони не могли витягнути. Коли ми почали ходити по кладбищу, ми обнаружили дуже багато розшатаних і немає. Правоохоронці з'ясували, що двоє безробітних місцевих жителів 31 та 37 років розбирали металеві лавки, столи та огорожі, встановлені біля місць поховань. Награбоване продавали. Чоловіки зізналися у скоєному. На кладбищі поламали, що видно. Йшли на це, в магазин. Розкаюсь, так, дуже. Був в алкогольному п'янінні. Не соображав, що делаю. Зараз хочу це все відновити на місце і у людей попросити звинення. Слідчим відділом за погодженням Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 чоловікам повідомлено про підозру у вчиненні вказаного кримінального правопорушення. Максимальна санкція статті – 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування завершено. Матеріали кримінального провадження скеровані до суду. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Інні Савіцькій і прощаюсь з вами. Зустрінемось за півгодини о 8:30.